Насправді сьогоднішня прес-конференція президента Зеленського була доволі жалюгідна. Ми почули такі собі откровення, як він сам себе назвав, його характеризував, майстра спорту з боротьби з коронавірусом, виявляється. Угу. Це доволі дивно було чути. Ну, але, власне, ця прес-конференція, знаєте, мені нагадала такого собі студента першого курсу, який отримав якусь інформацію з елементарного предмету, і ось його осінило. Дійсно, це ж так. Згадуєте, один політик раніше говорив, ну як же ж, для того, щоб в квартирах було тепло, потрібно, щоб батареї були теплими, а щоб батареї були теплими, треба, щоб вода була гарячою, тобто треба просто підігріти воду. І це таке відчуття щастя, що от я довідався про це і хочу з вами про це поділитися. І от сьогодні, дивлячись на цю прес-конференцію Зеленського, у мене постійно складалося таке враження дежавю, що я вже десь це чув, десь я вже це бачив. Він намагався, як ви казали, змінювати тон по відношенню до журналістів. Він не так їх навіть повчав, як він просто хотів їм розповісти про дуже елементарні в політиці речі, які, здавалося б, ну, скажімо, для тих людей, які розуміються в управлінні державою, в державному менеджменті, в політиці державній, вони є зрозумілими і очевидними. От ви щойно говорили з паном Павлом про кадровий потенціал, відсутність, точніше, кадрового потенціалу в Зеленського. І він точно так само, як би казав, от що ви, мовляв, до мене вчепилися? Ну ж нема людей. От він, журналісту «Української правди», апелював, от давайте ви, може, йдіть до нас працювати на будь-яку посаду. Я, до речі, дивуюся, бо журналіст міг сказати, давайте я піду на місце отої одіозної Мендель, керівником прес-служби, і тоді побачимо, призначити чи не призначити. І от чоловіче добрий Зеленський, а ви що, про це не знали? Ви що, йшли на посаду, найвищу посаду в державі, і розуміли, що вас немає цього кадрового потенціалу? Чи ви думали, що ті олігархи, які є навколо вас, вам дадуть достатньо тих кадрів, які вас задовільнять? Бо насправді сьогодні, коли проаналізувати, наприклад, кадровий потенціал не тільки парламенту, але й уряду, обласних адміністрацій, ми бачимо, що там багато людей, не тільки тих, які з оточень чи 95-го кварталу, я пана Павла поправлю, там, по-моєму, йшлося про 36 осіб з 95-го кварталу, які працевлаштовані протягом останнього часу Зеленським на різноманітні посади. Але там і представники і колишнього уряду, і колишньої влади часів Порошенка, і навіть Януковича. І сьогодні Зеленський оправдовував ці призначення. Він казав, що, мовляв, ну а як інакше? Ну ми всі жили нібито в часи Януковича, і нас нібито не можна назвати людьми Януковича. Та напевно, що не можна всіх назвати. Але тих, хто був чиновниками, топовими чиновниками, то очевидно, що треба назвати. Щодо концепції національної безпеки і оборони, немає її в неї. От немає тих варіантів, немає, про які вони розповідають. Є Єрмак, ФСБшник, по-інакшому його не можна назвати, якому безмежно довіряє Зеленський, який очолює сьогодні його офіс, який мутить, крутить десь там, маючи старі зв'язки і нові зв'язки з Кремлем. І, відповідно, всі ті схеми, які вони зараз пропонують, абсолютно неприйнятні є для України. Тому що першочергово вже всім стало очевидно і зрозуміло. Нормандський формат не дасть результату. Він не працює. Це є мертвий формат. Тому що в нормандському форматі Німеччина і Франція, яких можна швидше назвати бізнес-партнерами Путіна, як друзями України, там має бути Велика Британія, якщо говорити про Європу, і там мають бути Сполучені Штати Америки. Тільки тоді може змінитися на користь України хоч якось оця ситуація. Дякую, всі пане Олеже. Всі ці їхні плани, пані Олено, це все є пильна бульбашка, бо вони собі складають плани, відірвані від того, що хоче робити Москва. І думають, що з Москвою вони можуть домовитися. Ми ж чули від Зеленського про те, що для того, щоб завершити війну на Донбасі, просто треба припинити стріляти. Сьогодні, коли йому він пояснював сьогодні питання, так розгорнуто, він сказав, намагався хто має відповісти. Припинити стріляти. Так, каже, хто має припинити стріляти? Це ж бойовики мають припинити стріляти. Ну що, він нас всіх
за дурні вважає, або про те, як він в очі Путіну заглядав, і він десь там глибоко в тих очах побачив, що він хоче миру. До речі, Зеленський задекларував, що він хоче знову ж таки персональну розмову з Путіним, бо тільки тоді він зрозуміє, чи щось з того вийде, чи щось не вийде. Невже він не усвідомлює, що це є досвідчений кагебіст, який обіграє і вже обіграє Зеленського одною лівою? На превеликий жаль, Україна програє в тому протистоянні. Тому прес-конференція Зеленського була провальна. Кожного разу на виборах, ви зверніть увагу, нам кожного разу пропонують схему вибирати кращого з гіршого. І, мовляв, оце є наше спасіння. Та в житті такого не буде. От давайте так, хто з президентів не співпрацював з олігархом? Всі співпрацювали з олігархом. І я вам хочу сказати, що до того часу, коли у нас в Україні буде... Прошу? Це не завжди є зле, співпраця з олігархами, тільки в якому контексті. Це завжди є зле. Ну, я знаю, тому що олігархи – це представники крупного кримінального капіталу. Кошти, які вони накопичили, це є гроші незаконно ними отримані. І нам потрібно йти до того, щоб нарешті в Україні появилася така влада, яка усуне вплив олігархів на бізнес, тому що основним конкурентом олігарха в бізнесі є дрібний і середній підприємець, і вони знищують середній клас і руйнують дрібний і середній бізнес. До речі, зараз під прикриттям коронавірусу то роблять. І позбавити їх впливу на владу. Оце дуже є важливий момент. Тільки тоді може будуватися соціально справедлива і національна українська держава. Кожен з тих президентів, який в нас був до того, він співпрацював з олігархами, що призводило в тій чи іншій мірі до катастрофічного розвитку нашої країни. Дякую, пане Олеже. Це також було феєричне запитання і не менш феєрична відповідь, оскільки запитання було про одне, а Зеленський, ну я ще раз кажу, як першокласник, не вловлюючи, про що запитання вашого брата-журналіста, він почав відповідати про інше. Журналіст задав приблизно таке запитання, що, мовляв, якщо би виборець Зеленського знав, що протягом року часу Зеленський підніме тарифи, не зупинить війну, разом з Порошенком буде голосувати за дерибан землі, чи виборець Зеленського, на його думку, проголосував би за нього тепер? Чи отих 73% за нього би проголосували? Зеленський же ж, якби суті питання не вловив і почав казати, ви хочете, щоб я вам відповів про тарифи? Хоча насправді тарифи це було лише як одне з, скажімо так, його обіцянок. І врешті-решти він відповів, що яких 73%? За мене тепер, згідно соціологічних опитувань, готові 75% голосувати. От такий він зарозумілий в нас президент. Що вже, бачите, я не знаю, хто йому там розповідає, яку соціологію підкладає. Бо насправді, до речі, зараз соціологія, яка проводиться саме в ті місяці коронавірусу, вона не є коректною. Оскільки це соціологія не безпосередньо, як коли інтерв'юер відповідно дає запитання і так далі, а це через телефон. І люди дуже з недовірою ставляться, коли до них по телефону дзвонять і кажуть, що ну це соціологічна служба, а звідки ти знаєш мій телефон? І взагалі я тобі буду правду говорити чи ні? Так от Зеленському наплили, що в нього виявляється величезний рейтинг. І тут він сказав, ну я ж виступав за так само за закон про імпічмент. Це ж ніби підтвердження того є, що от я не тримаюся за свою посаду. Хоча коли йому задали запитання, а ви будете на другий термін балотуватися? Він сказав, ну так, я подумаю. Значить, також його обіцянка, що він йде на один термін, вона вже не справдиться. Тобто, насправді, Зеленський себе показав недозрілим політиком. Він показав, що він як президент отримає дуже поверхову інформацію. Він багато питань не володів, як відповісти ґрунтовно. Ну і навіть не схоплював суті запитань багатьох досвідчених журналістів, досвідчених політичних журналістів. На вашу думку, хто би це міг бути кандидатом на мера Києва? Мером Києва? Ну, насправді, от Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виставляє достойного кандидата Андрія Іллєнка, екс-народного депутата України, який є корінним киянином, добре знає київську проблематику. Він був двічі обраний мажоритарником по Києву,
Правда, цього разу він програв вибори оцьому представнику від «Слуги народу», той, який повій викликав в парламенті. Щодо «Слуг народу», ну, там є багато кандидатур. І чому вони оголосили про праймеріз? Тому що спочатку вони розглядали ніби єдині кандидатури, які беззаперечно претендували від «Слуг народу» балотуватися на цю посаду. Я нагадаю, це йшлося про Олександра Ткаченка, генерального продюсера каналу «1+1». Але пізніше і соціологія, і певні ситуації, і скандали всередині «Слуг народу», а також висловлювання своїх амбіцій і інших кандидатів, а також навіть на сьогоднішній день той факт, що Ткаченко розглядається як ймовірний кандидат на посаду міністра культури, про який, до речі, також про цю посаду Зеленський розповідав сьогодні на прес-конференції, що, мовляв, не можуть ніяк знайти нормального міністра культури і нормального міністра освіти, а Ткаченко розглядається таким кандидатом. Значить, його кандидатура може вже тоді не розглядатися на посаду міського голови Києва, але все-таки від «Слуг народу» він проговорюється там. Також проговорюється Олександр Тищенко, це є народний депутат від «Слуг народу», і є такий депутат Дубінський, який також виставляє свою кандидатуру. Він є з пулу, скажімо так, депутатів, які є наближені до Коломойського, і, відповідно, він також виставляє, висловлює своє бажання, і, очевидно, ще інших декілька кандидатур буде тих, яких можуть підтримати «Слуги народу». Це кандидатури від забудовників київських, це кандидатури від інших олігархічних кланів. Нагадаю, що клан Пінчука може пропонувати свою кандидатуру. Сьогодні дуже тісна співпраця з Ахметовим, відповідно, клан Ахметова, який вже і так має багато своїх представників у владі від Зеленського. І от зараз іде боротьба навіть не між кандидатами, тобто цей праймеріс, це буде праймеріс між олігархами. От хто з олігархів протягне свого кандидата, того й підтримає Зеленський. То, звісно, що за того й буде голосувати Зеленський. Хоча слід сказати, що позиції нинішнього міського голови Кличка є досить міцними в Києві, але от ми, свободівці, готові поборотися і ще раз підкреслюю, наша кандидатура Андрія Іллєнка, це буде не технічна кандидатура, ми будемо боротися за перемогу. Пане Олеже, ваша думка? Ну, я можу підтвердити інформацію, яка проговорюється в політичних колах країни і в Києві, про те, що цілком не можна викидати варіант про можливі дострокові вибори і парламентські, і навіть президентські наприкінці цього року, що вони можуть відбутися разом з місцевими виборами. Дійсно, цей варіант є малоймовірний, але про нього активно говорять. Оскільки все-таки Зеленський, він не є самодостатньою фігурою, є акціонери такої політичної фігури, які називаються Зеленський, і вони вирішують незадоволення діяльністю Зеленським, його змученість від політики, питання родини, про яку він сьогодні згадував. Це, до речі, не дарма, бо також про це говориться, що саме є тиск родини для того, щоб, скажімо, він відійти від активної політики, оскільки для них це все дуже незвично. Тобто вони собі уявляли це зовсім по-іншому. Напевно, уявляли собі, що це все буде виглядати, як в серіалі «Слуга народу». Реалії зовсім є інше. З іншої сторони, ми розуміємо, що для Зеленського не є вигідно розпускати парламент, бо навряд чи він отримає, якщо навіть не таку міцну монобільшість в наступному парламенті, то навряд чи він навіть отримає таку досить потужну і чи не найбільшу фракцію. Тобто він може реально програти на парламентських виборах, особливо після його програшу на місцевих виборах. От щось я таке маю відчуття, що місцеві еліти не пропустять «Слуг народу», незважаючи на те, що їм малюють зараз дуже такі височезні рейки. Тому нас очікує, по-перше, дуже така важка виборча кампанія і самі вибори жовтня 2020 року, якщо вони відбудуться. А нагадаю, вони можуть не відбутися тільки за одних умов, коли буде загострення пандемії, коронавірусу, і тільки тоді, коли парламент проголосує за введення надзвичайного стану. Єдиний конституційний варіант перенесення виборів місцевих.
До речі, до цього часу немає визначеності, в тому числі серед слуг народу, щодо закону про вибори. Нагадаю, що 1 січня в нас вступив в дію виборчий кодекс, в тому числі новий варіант проведення місцевих виборів за пропорційною системою, за відкритими регіональними списками. Але вже вчора представники слуг народу внесли купу правок, бо насправді Центральна виборча комісія сказала, що за таким законом вони не здатні провести вибори, плюс багато інших правок, які запропонували слуги, як вони проголосують, чим завершиться та вся епопея з внесенням змін до нового виборчого кодексу в частині місцевих виборів, нам зараз дуже складно сказати. Те, що монобільшість на очах розвалюється, це очевидно. Саме тому, що ця монобільшість була сформована з представників різних кланів, не ідеологічних, зразу підкреслю, бо якби вони були світоглядово єдиними, вони би, можливо, могли зліпити єдину фракцію і її отримувати. Але в них навіть ідеологія різна. Ви пригадуєте, то вони були якимись лібертаріанцями, потім вони центристами стали, правда, не розуміли, що це таке, потім ще якусь ідеологію придумали. Тому я думаю, що передчасно зараз, от саме зараз говорити про дострокові парламентські вибори, але не можна відкидувати будь-який з таких варіантів. Наразі найбільш реальним це є жовтень 20-го місцеві вибори за новим, ще невідомим законом. Дякую, пане Олеже.